Тернополянка Лілія Музика просить про допомогу. Її шестирічному сину Віктору потрібна реабілітація. Хлопчик – інвалід дитинства, у нього синдром Дауна, ще й погано ходить. Переніс уже кілька операцій. Зараз треба відновлювати здоров'я. Під час днів, коли народжена була дитина, до мене прийшли лікарі, забрали дитину, зробили прививку від гепатиту. Після того я вийшла додому, дитина в мене десь за тиждень часу втратила імунітет. Насчет гепатиту вони не питалися, ні дозволу, нічого не питалися. Втратила імунітет. Дитина через 2 тижні в 21 день попадає в лікарню на БАМ, в патологію новонароджених. Потім в патології новонародженої дитину забирають в мене в реанімацію, роблять пункцію також без мого відома. В мене на дитини, в дитини на спині спинного мозку залишився слід, невеличка така гематомка. Вони відмовляються, кажуть, що це вони нічого не робили. Вони мені її так закалюють до такої степені, що дитина дивиться просто на стелю і навіть не розмовляє. Не дивлячись на те, що дитина родилася хворою з діагнозом синдрома Дауна, вони не дивилися, що можна її врятувати. Вони тільки дивилися, як би зробити експеримент. Вони кололи до такої степені, що я вже не витримувала. Я потім почала сваритися на них, кричати. І кажу, що ви робите? Дитина взагалі не рухається. Вони казали до мене, відмовтеся від неї. Я кажу, я від тої дитини не відмовлюся. Їх виписали з лікарні, проте дитина не реагувала ні на що. Казали, в тебе дитина родиться інвалід. Я кажу, ну і що? Тому що я вийшла другий раз заміж, і мій чоловік дуже хотів мати дитину. І я сказала, яка б то не була дитина, вона все одно вродиться. І що б то не було, я буду за нею дивитися. І так дійсно сталося. Незалежно від того, що в мене 4 дітей разом з ним, в мене всі діти коло мене, я нічим, як то кажуть, не жаліюся. Коли малому було 8 місяців, почав посміхатися. В рік почав тримати голову. В півтора уже сидів. У 2 старався стати на ноги. Проте пішов, падаючи. Він і до сьогодні ходить невпевнено. Проте і ці успіхи завдяки старанням матері. До 3 років я не зверталася нікуди, я не вірила, що в мене дитина інвалід. В 2 рочки я тільки согласилася, щоб дитині зробили групу. До 2 років я не могла повірити, що він в мене інвалід. Я не хотіла вірити в то. Я вірила в те, що він не буде інвалідом, що він все-таки буде і ходити, і дивитися, і, кажуть, і принаймні розуміти. А до тих пір я не хотіла, хоча мені лікарі говорили, що він не буде в тебе ходити, що він вряд ли заговорить, але все рівно, по крайній мірі, він в мене на даний момент ходить. Я робила йому масажі, робила йому всякі ванночки, все йому робила сама. Я в реабілітаційні центри не зверталася. Я вже почала звертатися після 3 років в реабілітаційні центри, той, що у нас на Федьковича, до Шидловської. Там я декілька разів була в тому реабілітаційному центрі, там так само мені допомогли. Він почав більше рухатися, почав більше, так от, як то кажуть, повказувати, що дитина. Тому що в нього була дуже сильна, слабкий імунітет, в нього була гіпотенія м'язів. Буквально 2 роки назад я йому зробила операцію. Одну операцію я йому зробила, міндалі і аденоїди вирізала, з якою я мала дуже велику проблему. Мені анестезіолог вирвав, як то кажуть, не дав анестезії дитині. Другу операцію я звернулася до Тарашевського, що така і така ситуація, що я вже боюся давати під ножі дитини. І він тоді... Яка інша операція? На грижу. Грижа була на білій лінії у нього. Йому зробили другу операцію. Під наглядом Тарашевського мені зробили операцію. У мене навіть є відповіді, як зроблена операція. Зробили операцію. Операція теж пройшла успішно, не так, як перша з криком і зі слізьми. Потім в мене дитина знову хворіла. І я звернулася опять до лікарів. Я звернулася в міську лікарню до Ольги Миколаївни, дитяча міська лікарня, що на БАМі. Вона мені опять допомогла, врятувала від двостороннього запалення легенів дитину. Багато допомагають їй організації «Бебіко». Туди вона ходить уже 3 роки. Дитина почала мені говорити. Ну, звісно, вона не говорить так, як говорять всі діти, але, по крайній мірі, розуміє, де чорне, де біле, де сказати брат, де сестричка.
Після операцій у хлопчика почалися проблеми з нервовою системою. Він став сильно збудженим. Проте за допомогою фонду добрих людей торік пані Лілія з сином мали змогу поїхати на реабілітацію в Карпати. Позитивні зрушення були одразу. Дитина стала спокійніша, почав більше говорити. Цього року жінка також хотіла поїхати туди, поки фінансової можливості немає. Звертаюся навіть і до людей, по мірі можливості, якщо є можливість допомогти моїй дитині. І так само звертаюся до лікарів-ортопедів, які би хотіли допомогти моїй дитині. У мене в дитини роздуваються коліна, розочкою робляться. І я не знаю, що робити. Він на рівному місці падає. Як я звертаюся до лікарів, лікарі мені відмовляють, кажуть, що з ним все добре. Але в даний момент не є добре, тому що на рівному місці він іде і падає. Збираю кошти на реабілітацію дитини, щоб в мене дитина могла говорити і почала добре ходити. І плюс до того, що в нього ще й зрушена нервова система. А зараз лікарства, ці всі, самі розумієте, досить дорогі. Щоб пройти реабілітацію дитини так само дуже тяжко. Тому що, от, наприклад, піти на коні його посадити, щоб він катався на конях, це коштують гроші. Навіть от, реабілітація от, цьому самому бебіко там рідко коли буде безплатно. Якщо спонсори є, вони проспонсорують, то в мене дитина є безкоштовно. А якщо нема спонсорів, то треба оплачувати. А так як в мене пенсії, то і не вистачає, щоб оплатити всі ці кошти. Потрібно дитину і нагодувати, і одіти, і обути, і ще й кожен раз, хоча б два рази в тиждень, бути на реабілітації. А кожен сеанс в пределах 40 гривень. Це 80 гривень, допустимо, тільки на тиждень. Цих коштів не вистачає. В нас в країні не знають люди, що таке біда. Вони знають більше, що таке гроші. Люди, які мають гроші, завжди здається їм, що їх в них нема, їм мало. От бідний не знає, де взяти гроші, а багатий не знає, куди їх діти. А коли приходить бідний і каже «допоможи», йому становиться шкода. Слова цієї матері – крик душі багатьох людей, які не мають нині, де взяти кошти на лікування дітей. У цієї родини троє інвалідів. Крім синочка, її мати і вона також мають групи. Жінка вдячна багатьом організаціям та людям, які зголошуються допомагати. Якщо є ще якісь організації, добрі люди, допомагайте, тому що є шанс цій дитині нормально розвиватися, нормально прожити своє життя завдяки різним реабілітаціям, різним медичним втручанням. Крім цієї дитини, фонд у Тернополі допоміг ще майже 40 хлопцям і дівчатам. Кому цікаво долучатися до допомоги, заходьте на сайт Фонду добрих людей. Там є історії дітей, які потребують допомоги. Я вірю в те, що знайдуться добрі люди, які зможуть мені допомогти. Так як от я звернулася в фонд добрих людей, мені допомогли. Як звернулася до Гордієнко, вона мені допомогла. І як звернулася до Вовка, і він мені допоміг. Так само до Старошевського Сергія Олександровича, і він мені допоміг. І я надіюся, що ще знайдуться люди, які мені допоможуть, що в мене син все-таки заговорить і почне нормально ходити. Я надіюся на це, як кажуть, Бог на світі є, і він всім допоможе.